Кожен день щось нове. Не вимальовується. Чи як ви кажете? І ніхто не знає, воно має бути правильно. Жити маю на увазі. Навчіть мене жити. Можна таке задати питання? Так. Я тобі треба вчити. Ні, ну в загальному. То вже як не... То вже як не навчився, то вже сі не навчиш. Ні, та що? Як нема часу, ліньки. І ведмеді вчуть ці зарвери їздити, так що і людина може привчити. Якщо захоче. Головне хотіти навчитись. Якщо не хочеш, то тебе ніхто не заставить. Але ніхто не знає, як мені має, як я маю жити. Це має бути явно. То я собі не знаю, але тебе можуть вчити трохи так, трохи так, трохи так, а ти повинен вибрати найліпше. Щось з того взяти. Та в кожної людини можна брати то, що найкраще. Ці риси найкращі. І все, життя подивитися, як люди живуть, як той, і то так. Чуться, а ти як думаєш, що ідеальних людей нема. А так навчитися. Більше звертати увагу, я там, туди-сюди, на людей, як ті. І брати найкращі риси людей та все. Все дуже просто. Ну. Ти так і живемо.